Сьогодні йому б виповнилося 69. Керівник одного з найбільших сільськогосподарських підприємств Коломийщини, двічі очільник області, меценат і благодійник Михайло Вишиванюк. У пам'ять про відомого прикарпатця Івано-Франківська обласна спілка журналістів вже вп'яте зініціювала товариську зустріч із волейболу у селі Турка, де свого часу працював Михайло Васильович. Серед учасників змагань були представники засобів масової інформації, місцеві учні, посадовці та працівники аграрних підприємств. Хто ж виборов перемогу? Дивіться далі. Спершу перед турніром прикарпатські журналісти поклали квіти на могилу Михайла Вишиванюка в рідному селі Іванівці та вшанували його пам'ять. Окрім основної роботи посадовця, Михайло Васильович активно долучався до спорту. Найбільше любив волейбол. Грав тричі на тиждень. Для нас, як для сім'ї, це приємно і ми цінуємо те, що вже п'ятий рік підряд спілка журналістів разом з Мирославом з Червінським проводять цей кубок, пам'ять його. Бо це була його найлюбиміша гра, яку він найбільше любив грати, це волейбол. Він всім ранку міг встати і вже всім ранку, верніше, в 6 вставав, а всім ранку вже грали в волейбол. І це для нього було таке, кажуть, віддушина в тій роботі, які в нього була тяжкій роботі, він мав таку віддушину, як волейбол. Товариську зустріч команд організували на майданчику спортивного комплексу у селі Турка, де за життя неодноразово грав у волейбол Михайло Васильович. Таку ініціативу журналістів п'ятий рік поспіль підтримують його друзі та колеги. Це людина для Турки, для села П'ятиків дуже багато зробила за своє життя. Він попрацював у нас 16,5 років, віддав свої молоді роки тут в Турці і в селі П'ятики. Я на сьогоднішній день дав собі таку мету, щоб ніколи не забувати Михайла Васильовича і в пам'яті його все робити волейбол. Турнір по волейболу в Турці, а в Іванівцях по футболу. У турнірі взяли участь 5 команд – сіл Іванівці та Турки, місцеві учні, журналісти та ветерани. Завзяття не бракувало нікому з гравців. Ми завжди згадуємо його, як він надзвичайно прихильно ставився до журналістів. І, власне, тому саме ми вже п'ятий рік приїжджаємо сюди, в Турку, аби ось таким гарним волейбольним турніром вшанувати пам'ять Михайла Васильовича. Журналісти завжди пам'ятають його. У напруженій грі перемогу здобула команда Турки. Друге місце за ветеранами. Бронзові нагороди у гравців з Іванівців. Переможці турніру отримали пам'ятний кубок, а волейболістів з інших команд нагородили медалями, грамотами та заохочувальними призами.